Львівським лікарям вдалося врятувати ніжки дворічної Ані після важких опіків. У березні дитина зайшла до домашньої бані з бойлером і випадково увімкнула гарячу воду. Під тиском шланг почав стрибати і поливати окропом ноги дівчинки. Ми побачили вже, коли пройшло минут 5. В нас лікарня рядом. Прибігли туди, нас прийняли. На 11-й день дівчинці стало гірше, і її направили до хірургів Львівської лікарні імені Святого Миколая. Її стан був вкрай тяжкий. Глибокі опіки стоп, правої гомілки та стегон. Ризик, що Аня більше не зможе ходити, був надвисоким. Лікарям довелося ампутувати два пальчики, але здатність ходити вдалося вберегти. Лікарі застосували сучасні технології, які сьогодні доступні в Україні. Застосували BTM-покриття – синтетичний матеріал, що проростає судинами та стає дермою пацієнта. Його наклали на ніжки та стегно дівчинки, а вже поверх пересадили її власну шкіру. І Аня вже стає на ніжки. Ані ми виконали 7 операцій. Загалом по потребі, однак в середньому приблизно раз на 3 дні ми виконували її перев'язки. Вона вже стала на ніжки. Нині з Анею займаються фізіотерапевти. І невдовзі вона продовжить реабілітацію за кордоном.